Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Досить». Сьогодні, власне, будемо говорити досить нашій людській байдужості. Поруч мене ветеран АТО, інструктор змінно-вибухової справи Кам'янець-Подільського центру розмінування, доброволець, волонтер Віталій Галіцин. Я вас вітаю в нашій студії, пане Віталію. Дякую. Розпочнемо від ефір з того, що ви сьогодні не самі у нас на ефірі. З вами чудовий друг, як його звати? Ну, мого друга, який друг мій вже 2 місяці, це на прізвище, собачка на прізвище Расті, Golden Retriever, Service Dog, або як службовий собака, собака-поводир, який в майбутньому буде допомагати мені в житті, долати труднощі, боротися далі. Так що такого друга я знайшов в Америці, перебуваючи там в Америці в центрі реабілітації, де якраз і готують таких собак і надають людям з вадами зору для подальшої соціальної реабілітації в житті. Власне, така собака, ми вже провідкриємо глядачам таємницю, та що до ефіру ми вже спілкувалися і говорили про те, що в Україні от таких от собак, поводирів, в принципі, по суті, немає. Скільки коштує, та наскільки в Америці діє ця програма, та з приводу надання ось таких от тварин, та на допомогу тим людям, які цього потребують? На сьогоднішній день в Україні так, немає даного центру, центру з даного направлення підготовки собак-поводирів, тому що це матеріально дуже і дуже дорого коштує. В минулому в Радянському Союзі чи на теренах СНГ єдиний такий центр був поблизу Москви, але на сьогоднішній день це наш ворог. А в Україні були спроби створити такий центр, це на Закарпатті, за допомогою угорських теж товаришів, але на сьогоднішній день він не створений. Затратна ця справа. Чому затратна? Тому що це є реабілітація людей з вадами зору, людей з інвалідністю, з ознаками інвалідності. І дані люди, вони є соціально незахищеними, і вони не мають достатньо коштів. А це мінімум необхідно, щоб підготувати такого собаку, такого друга, як в мене, це мінімум необхідно 10 тисяч доларів. В Сполучених Штатах Америки, де я проходив лікування, де мені зробили декілька операцій, і от зараз як місяць я вже знаходжусь в Україні, після теж курсу реабілітації з моїм теперішнім товаришем, другом Расті, проходив я там 3 тижні реабілітацію, я прибув сюди вже разом з цим товаришем. Декілька центрів є таких в Сполучених Штатах Америки, які готують цих собак. В центрі, де я проходив реабілітацію, це штат Огайо, Коламбус. Це столиця штату Огайо. Теж це великий центр. Він вже існує і працює біля 50 років. Там знаходиться 70 собак, які готуються в подальшому для соціальної реабілітації людей з вадами зору. Ну і теж я, в принципі, якби розмовляв з керівництвом цього центру, і вони якби готові надати допомогу, тому що я запитав, що от нас не мішало би в Україні теж створити такий центр, чи не могли би ви допомогти? Вони погодилися допомогти, тим паче в них є вже досвід допомоги. Вони допомогли такий центр створити, наприклад, в Ізраїлі. І вони, в принципі, не заперечують те, що вони можуть допомогти. Але такі центри в Сполучених Штатах, вони не підпадають ні під які державні програми, а це виключно як благодійні центри. Тобто вони не прибуткові, вони так називаються в Америці, не прибуткові, а виключно тільки на благодійних внесках. А це затрати великих коштів необхідно, щоб підготувати навіть одного собаку, це, як я вже сказав, мінімум 10 тисяч доларів. Починаючи від народження її, первинний курс і потім спеціальний курс, то це необхідно багато коштів. Власне, ви втратили зір під час виконання та своїх обов'язків. Ви воювали і ви говорите про те, що та в Америці є досить багато. То вам допомагали в Америці з оперуванням, та вам допомогли з вашим другом, поводирем, собакою, так? В Україні
все-таки ви воювали за Україну. Що ви мали? Наскільки мені відомо, свого часу ви навіть не могли отримати статус ветерана АТО. Були проблеми. Так, були. Я взагалі поранення отримав у 2014 році. Будучи добровольцем, добровільно пішов захищати країну у складі групи інструкторів. Отримав поранення 26 серпня 2014 року. А я був визнаним як учасник АТО тільки в серпні 2016 року. Ну, хоча до цього я вже й був учасником бойових дій, так я в минулому військовий офіцер, полковник запасу. В 2010 році звільнився. Я вже на той час був учасником бойових дій. А те, що я захищав нашу державу Україну під час проведення АТО, безпосередня участь АТО, то це тільки в 2016 році, тому так, були проблеми. Були проблеми з наданням мені інвалідності. Інвалід звичайний я був, так, а інвалідність вже як інвалід війни, то я вже отримав тільки після того, як був визнаний учасником АТО, а це інвалідом війни. Мене першою групою мене визнали в жовтні 2016 року. Тобі ж так виходить, 2 роки після того я був визнаним, що я приймав участь в антитерористичній операції, боролися і добилися того, що я був як приклад в подальшому для таких, як я, добровольців, щоб можна було б далі надавати їм статус учасника антитерористичної операції, далі надавати при потребі інвалідність війни. Тому що до того добровольцям взагалі не визнавали учасниками АТО і не надавали їм інвалідність війни. Тобто визнавали їх інвалід звичайний, загальної групи захворювань. На вашу думку, таке ставлення нашої держави та до наших героїв, чи воно різниця? Ви побували в США, там, можливо, спілкувалися там із їхніми ветеранами. Я знаю, що США постійно приймає, бере участь у якихось бойових діях. Та? Наскільки різниця взагалі от ставлення до ветеранів між США і Україною? Та? Дві країни далеко одна від одної, дуже далеко, я маю на увазі в плані економічному, в плані ставлення до тих, хто боронить територію, цілісність. Дуже велика різниця. Я от на прикладі теж зустрів. От, наведу такий приклад. Під'їхали з нашими волонтерами ми до аеропорту JFK в Нью-Йорку, і не було місця, де запаркуватися. А до літака, в принципі, час був, і просто не було необхідності на паркінг заїжджати оплачуваємий. І ми стали в стороні для того, щоб трошки часу втратити. Підходить поліцейський і запитує, чого ви тут стали, що тут не можна стояти, і давайте права, і так далі. І волонтер просто пояснює йому, що ми от приїхали, необхідно відправити нашого українського ветерана, який отримав поранення. Я був здивований те, що він перепитав. Так, ветеран? Він говорить, да, ветеран, він отримав поранення на війні з Росією. І поліцейський віддав документи і сказав, добре, знаходьтесь тут, якщо хтось підійде, то скажете, що я дозволив. Угу. Тобто навіть от таке от відношення, це я не американський ветеран, а просто те, що дуже сильний. Ну, по-перше, там є міністерство, яке опікується ветеранами. По-друге, як би ми там не відносилися до нинішнього президента Сполучених Штатів Америки, але перше, в своїй програмі, що він заявляв, це зміна відношення до ветеранів. Да, я спілкувався з ветеранами-українцями, які там воювали, в'єтнамська війна, іракська війна. Спілкувався я з ними, і вони говорили, вони дякували Трампу, що Трамп ввів закон, згідно якого ветеран військової служби, а їх багато, це і в'єтнамської війни, і потім далі, іракської, афганської. Він може звернутися в будь-який медичний заклад, незалежно від того, це державний чи приватний, звернутися за допомогою і повністю 100% оплачує держава. Незалежно від важкості операції і так далі, і тому подібне, до цього ветеран міг звернутися тільки в ветеранський шпиталь. Ну, так як в нас є теж військові шпиталі, чи як от сьогодні ми були на відкритті відділення
теж в ветеранському такому шпиталі, то раніше це тільки в ветеранському. А на сьогоднішній день Трамп дозволив покривання державою повністю всіх витрат в будь-якому медичному закладі Сполучених Штатів Америки. Як до цього ставляться американці? На жаль, у нас в країні досить часто люди до ветеранів АТО ставляться, я б сказала, не те, що з неповагою, а от ніби хтось краде чиїсь кошти. Та ми маємо приклади наших водіїв, які не хочуть возити атовців чомусь, та будучи тут, не під кулями, не в зоні бойових дій, їм от важко провести навіть ті самі міські маршрутки, де проїзд коштує всього лиш на всього 4 гривні. Як люди там відносяться, ставлення в них, яке в них вони мають такий велику практику довготривалу, та ветеранів в США набагато більше. І це набагато більші кошти для того, аби все-таки держава віддавала їм за те, що вони віддали державі. Держава там піклується повністю на всіх рівнях про ветеранів, особливо про ветеранів військової служби, які отримали поранення чи мають інвалідність, там так само, як і в нас певної групи. І вони з розумінням ставляться до цього, і не тільки з розумінням, а з гордістю те, що у випадку, коли необхідно допомогти, наприклад, мені. Я теж політав трошки по Сполученим Штатам Америки, навіть коли і в мене ще Расті не було, то необхідно було полетіти в один штат, в інший штат. І коли я сидів на кріслі в літаку, і коли люди виходили, бо такі, як я, то виходять в останню чергу, то неодноразово до мене зверталися американці, чи мені не потрібна допомога. Я не думаю, що в нас в Україні таке буде. Вони навіть не знали, то, що я ветеран, там, чи в мене там бойові там заслуги, чи я офіцер, чи не офіцер, чи військовий. А просто, звичайно, то, що вони бачили, що в мене є вади зору, і вони підходили до мене і пропонували свою допомогу. Це ідея як виховання, або те, що в нас на сьогоднішній день в Україні є така озлобленість, можливо, на все життя, і те, що війна йде, і те, що в нас саме погане те, що в нас не відчувають, наприклад, навіть в нас на Хмельниччині, на Тернопільщині, хай буде там Житомирщині, що в нас іде війна. Відчувають, відсотків, хай буде 30 населення України, що в нас іде війна. Тому що ми бачимо, що в нас продовжуються і концерти, і ресторани, і так далі, і тому подібне. Це зрозуміло, що це йде від керівництва країною, що вона не дає інформацію людям, те, що в нас йде війна. Якщо беремо 14-й рік, то так, у нас населення України згуртувалося, всі відчували, що в нас є війна, що в нас є агресор, що ми повинні вистояти. На сьогоднішній день цього відчуття немає, воно все пригнічується, пригнічується, пригнічується. І це якраз є результатом тої політики агресора Російської Федерації, яка хоче перетягнути в такий конфлікт, заморожений, можливо. Тому що візьмемо, наприклад, Грузію, в них теж була війна, 2008 рік, в них була війна. Воювали, був Саакашвілі президентом, який теж воював проти Російської Федерації, і потім на чергових виборах виграє президент проросійський. Чому? Тому що люди в Грузії теж вони трошки стомилися від цієї війни, і вони хотіли змін. Це ж саме, на мій погляд, добивається наразі і Путін зараз в Україні, щоб люди стомилися від війни. Як ви вже правильно сказали, ми бачимо це в повсякденному життю, тут, де війни немає. Таксисти не беруть, я маю на увазі маршрутчики, там ще деякі, там українську мову не зневажають, там ножом чи вдарили, чи побили там учасника АТО. Оце воно якраз іде від того, що просто люди вже зморилися, і вони вже просто не можуть жити з цією, що йде в нас війна. Все ж таки, в нас якось суспільство поділилося останнім часом або на волонтерів, та і на тих, кому байдуже. Чомусь так. Стомилися, можливо.
Але все ж таки, ви не стомилися. Ви приїхали до Хмельницького і привезли допомогу, так? Я так розумію, що ця допомога, вона з США. Тобто вони не стомлюються допомагати нам тут. Так чи ні? Відверто кажучи, вони теж вже стомлюються. Відверто кажучи, дуже багато я спілкувався. Починаючи з 16-го року, я трошки так бачу, як люди відносяться до цього, що робиться в Україні, а особливо після того, як оприлюднили статки наших депутатів, і люди говорять, бо чекайте, да, ми тут працюємо, ми любимо Україну, ми є патріотами України, з перших днів Майдану ми допомагаємо. Але вибачте, коли ми подивилися, як жирують і живуть ваші депутати, ваші держиморди, і маючи стільки грошей, вони чомусь не допомагають настільки. І тому, спілкуючись з активістами-волонтерами, не з простими людьми, а з активістами-волонтерами, вони теж говорять, люди стомилися вже допомагати, і все менше, і менше, і менше, все важче, і важче, і важче збирати кошти на лікування, збирати кошти, ну, зараз вже менші, будемо так говорити, формі, це допомагають підрозділам, ну, все рівно залишається, тому що навіть я, коли був перший раз у 2016 році, я звернувся за допомогою теж до волонтерської групи нашого, між іншим, земляка, я Олег Мельник, він сам лікар, звернувся до нього, що йшли дуже сурові морози, і групи, з частини, де я приходив, свою службу і де я провожу зараз заняття, вони постійно ротуються і знаходяться на передовій. І йшли дуже великі морози, і їх хоча б необхідно було допомогти, щоб вони могли вдало виконувати свої обов'язки, а якщо тобі холодно, ти не будеш виконувати. Я от до них теж звернувся з проханням допомогти. Вони допомогли, але теж вони говорять, Віталь, ти розумієш, що ну, дуже важко, давайте потерпи хоча б місяць. І вони виконали своє. Да, вони виконали. Слідуючий раз я теж звернувся до них вже через півроку з проханням допомогти, знову ж таки, в частині, де я наразі теж як інструктор проводжу заняття, щоб закупити квадрокоптер для проведення розвідки замінованих, незамінованих ділянок місцевості. Тобто це збереже життя і здоров'я не одному нашому військовослужбовцю. Вони теж погодилися, але це все тяжче і тяжче і тяжче. Кожним днем. Люди теж там, бачачи, що вони готові це робити. Вони готові. Вони говорять, для мене, там, отримуючи там, 2,5 тисячі там, чи 2 тисячі доларів, 100 доларів в місяць віддати на те, щоб переслати сюди в Україну комусь допомогти, питань немає. Але говорять, а ти ж подивися, хто у вас живе. Дивіться, вони ж приїжджають в відпустку, дивіться, які у вас машини їздять. Дивіться, як у вас там катери, яхти купляють ці держиморди. А де вони? Вони готові це допомагати, але вони от такі от питання задають мені. І мені важко відповісти на це питання. Важко відповісти, але ви допомагаєте, чи можете. До Хмельницького сьогодні привезли обладнання, так? Да, до Хмельницького. Що це за обладнання і для чого воно потрібне, та чим буде допомагати в майбутньому нашим бійцям? Так, да, знову ж таки, в червні місяці я звернувся до волонтерської групи Нью-Йорку з проханням надати допомогу Хмельницькому військовому шпиталю, ну, не військовому шпиталі, а шпиталю ветеранів. Тому що, знаючи, наскільки важко зараз знайти кошти для того, щоб забезпечити реальне лікування і реабілітацію, знаючи проблеми, що вони є проблеми. Я звернувся до місцевої волонтерки Ілони Стопишиної, що ну, я знаю, що там є шпиталь під Хмельницьким, в яких проходить лікування, реабілітацію учасники АТО, ну не тільки учасники, взагалі ветерани. І говорю, що ну, в мене, в принципі, є можливість звернутися до волонтерських груп Нью-Йорка, щоб допомогти. Вона, маючи зв'язки, вона перезвонила, просто уточнила, да, необхідна допомога. Надали список, що необхідно. Я вже зізвонився з Нью-Йорком, розповів ситуацію. Там теж віднеслися з розумінням до цієї справи, з розумінням те, що я це звернувся. Тобто, у нас вже такі відносини
добрі стосунки, вони розуміють мене, я їх розумію, і вони погодилися на допомогу. Ця допомога якраз буде для проведення реабілітації, не для лікування, для проведення реабілітації поранених опорно-руховою системою. І сьогодні ми якраз на відкритті відділення з цього направлення і передали цю допомогу, американську допомогу, цьому центру, реабілітаційному центру. Це, я так розумію, тренажери в основному, так? Які в основному специфічні? Тренажери, в основному те обладнання, яке буде необхідним і допоможе взагалі в життєзабезпеченні такому повсякденному житті. Там волкери, які допоможуть там ходити, крісла, там багато обладнання. Я просто цього, якби я бачив, я би там міг описати. А те, що мені просто сказали, то це обладнання якраз для тих, кому важко пересуватися. Те, чого зараз якраз не вистачає в Україні, і те, що воно дуже і дуже є дорогим, тому що навіть я так поцікавився, що звичайне крісло для того, щоб пересуватись на колісах, 83 тисячі доларів, гривень. Угу. Це дуже дорого, звичайно. А з Америки вони назбирали певну кількість, там 8 великих ящиків, які сюди вони переслали. Є така фірма, яка здійснює пересилання пошти, посилок і так далі, тому подібне. Дніпро теж на пільгових тарифах, вони теж згодилися доправити це все в Україну. Тобто все ж таки і в нас тут не без добрих людей, на щастя, і там. На щастя, ваші подальші, тобто я так розумію, що ви зараз в основному займаєтесь викладанням, та глядачам скажемо, що ви викладаєте, так, тому що ви є інструктором змінно-вибухової справи. Які ваші плани як волонтера надалі? Хтось вже звертався до вас за черговою допомогою? І взагалі, зважаючи на те, про що ми говорили, та на збайдужіння, в принципі, і по суті, так воно, на жаль, і є. Яким чином будете вишукувати ті кошти, яким чином будете надихати людей на те, аби все ж таки не стояти осторонь і дивитися крізь пальці на ту ситуацію, яку маємо сьогодні в країні, ну і з нашими атовцями? Ну, викладаю я теж, викладаю теж на волонтерських засадах. Тобто я не працюю, так, я як волонтер. Мене запрошують, коли є необхідність провести заняття з групами в професійному плані, в людському, ну і взагалі, тому що, так говорити, досвід в мене є, тому що я ще, коли проходив військову службу, 7 місяців проходив службу і в Іраку, там зустрічався і з американцями, з поляками, з багатьма зустрічався, тут зустрічався, тому як теж як волонтер і там працюю. Но на сьогоднішній день ще в мене одна поїздка буде до Америки, планується в травні місяці, знову ж таки, по своєму здоров'ю, по своїм питанням, до лікарів, тому що продовжувати лікування необхідно ще мені теж продовжувати, тому що треба відновлювати сітківку. На сьогоднішній день в Америці була пересаджена мені рогівка, вона пережилася, це дуже добре, і необхідно далі рухатися. І те ж саме будемо уточнювати необхідність, кому що необхідно, чим зможу, тим буду допомагати. Знову ж таки, звертатися до волонтерів в Сполучених Штатах Америки. Теж є багато вже знайомих і в Нью-Йорку, і в Пенсильванії, і в Аризоні, і в Огайо. Тобто за ці місяці, які я провів в Америці, достатньо багато з'явилось в мене товаришів в Америці. Маю на увазі українців, українська громада. Українська громада дуже потужна і сильна в Америці. Готові теж допомагати, вони хочуть знати, кому допомагати і як. Вони на сьогоднішній день будуть допомагати тим людям, в яких вони впевнені. Тому що теж з розмов з нашими українцями в Америці дуже багато людей ще розчулились в тому, що вони надавали кошти, а кошти не йшли туди, куди необхідно. Теж багато випадків було таких, вони розповідали мені, ми знаємо, що у нас є такі. На превеликий жаль, так. У нас є дуже багато фактів, та це факти. Просто, на жаль, чомусь довести то дуже важко, коли волонтери збирають кошти так само на дворі, і ці кошти йдуть на потреби тих, хто збирає, а не на потреби військових. Тому що
І кошти не маленькі, не малі, та тому що десь рік тому я особисто робила програму з приводу збору коштів, нібито волонтерами, нібито для атовців, а насправді куди ті кошти дівалися, невідомо. У мене ще таке питання: от чи у вас не виникала ідея? Ви вже так попередньо трошечки сказали, що нібито виникала, та з приводу от створення, можливо, школи в нас такої собак-поводирів, тому що ну, оскільки в нас такого немає, і я думаю, що незважаючи та на ту байдужість, яка поселяється в серцях, не знайшлися б і в Україні меценати, які би захотіли допомогти. Виникала, звичайно, виникала. Я ж та й говорив, що перебуваючи там в реабілітаційному центрі, я звернувся до керівництва цього центру з наданням допомоги в організації такого центру у нас. Звичайно, це було би потужно. Це... Але ну, все знову ж таки кошти. Від держави зрозуміло, що не буде допомоги. Ну, я не хочу так говорити так категорично, що не буде, але я думаю, що це буде проблематично на сьогоднішній день. Тому що в держави є інші, більш важливіші, хоча це теж дуже важливо. Ну, треба тоді шукати меценатів, людей, які допомагали би. До вашого життя, та як викладача, все ж таки, чому навчаєте хлопців? Я не маю на увазі в професії, так? Ви були на війні, ви постраждали, вас... Була досить така неприємна ситуація з цим наданням статусу ветерана, то неприємна ситуація з допомогою стосовно лікування вашого. Як ви, чому ви вчите хлопців, що ви їм говорите, вони ж туди будуть їхати і вони розуміють, що в принципі і по суті вони будуть їхати добровольцями або не добровольцями, а може не з власної ініціативи, але невідомо заради чого і за що боротися. Що ви їм говорите? Як ви їх налаштовуєте? Ну, я в основному завжди їм говорю, що в першу чергу ви повинні зважати і ви їдете захищати свої сім'ї, свою землю. Да, вони говорять, що та ні, ну хоча це і неможливо, і не вони говорять, а такі були такі варіанти, коли мені говорили, а от що ти захищав? От ти ж бачиш, що все рівно крадуть і все. Я їм завжди відповідаю, я не їх захищав. Давайте ми розберемося зараз поки з тим ворогом, зупинимо його і покажемо, що ми зможемо. А тут ми теж розберемося. І в першу чергу я захищав свою мати, свою доньку, свою землю. Я їм теж відповідав, що ви ж розумієте, що якщо не я, то хто би це зробив? Ну це так кожен сказав, той доброволець, який поїхав туди, той друг мій, який загинув, коли це все сталося, він був старшим групи інструкторів, він загинув, а я отримав поранення, В'ячеслав Галва, теж відома дуже особистість, полковник розвідки, він загинув, я отримав поранення, третій чоловік отримав контузію. Ми ж були добровольцями, ми ніде не рахувалися, нічого. Необхідно було це робити, і ми поїхали, тому що ми в першу чергу захищали свої сім'ї і свої землі. Я їм теж це говорю. Мені важко було, але все життя – це боротьба. Боротися – це значить рухатись вперед. Все, що не робиться, робиться до кращого. Значить, необхідно було так, щоб ми пройшли ці негаразди і пішли далі. Щоб в першу чергу треба думати також і про дітей, внуків, що хай вони живуть краще, ніж ми. А для цього ми повинні боротися. І наразі я не зупиняюся і буду боротися далі. Звісно, дякуємо нашим глядачам за те, що дивилися нас. Нагадуємо, що сьогодні ми спілкувалися із ветераном АТО, інструктором змінно-вибухової справи, волонтером Віталієм Галіциним. З нами був в Расті. Я дякую вам за те, що дивились нас. На все добре. Хай щастить.